Слава Господу! Сідайте, будь ласка, радіємо з тими, хто сьогодні приймав водне хрещення. Тішимося з тими, хто приєднався сьогодні до нашої духовної сім'ї. Я також радий вітати сьогодні усіх, хто прийшли до нас перший раз на богослужіння. Можливо, ви не вперше, але ви в гостях у нас, можливо, ви гості з іншої церкви. Радий вітати усіх, хто дивиться нас онлайн, хто буде дивитися служіння в записі. І сьогодні в нас хороший день, хороший час, щоб бути разом в Божій присутності. Хотів би, щоб ми могли на початку зробити ще одну річ, щоб ми могли по-особливому вшанувати людей, які вчора святкували свій професійний день. Вчора, не знаю, чи ви в курсі, був День медика. Давайте ми оплесками привітаємо всіх медиків, всіх, хто працює на цій непростій ниві. Кажуть, що лікарі діляться на три категорії. Лікарі від Бога, лікарі ну з Богом і лікарі не дай Бог. Тому ми вітаємо і щиро благословляємо, щоб наші всі лікарі були від Бога, правда? Тому давайте ми тричі скажемо благословляємо, благословляємо, благословляємо. Також на кожному служінні ми особливо вітаємо наших захисників і захисниць. І, можливо, прямо зараз хтось дивиться нас, або ви будете дивитися служіння пізніше. Дякуємо вам за вашу мужність, стійкість. Два тижні тому Бог дозволив мені мати поїздку на сході нашої країни разом із нашими капеланами, волонтерами, проїхатися вздовж лінії фронту від Лиману аж до Запоріжжя, відвідуючи наших братів і нашу сестру, до речі, медика, які служать там. Ми молилися, ми приймали разом вечерю Господню, і це був особливий час. І знаєте, що так по-особливому торкнулося мого серця? Те, наскільки наші брати і сестри, які знаходяться там, які виконують свій обов'язок перед державою, захищають усіх нас, наскільки вони вдячні за підтримку. Наскільки для них важливе оце відчуття, що вони не самі, що вони разом із нами, і ми всі разом є тілом Христовим. І я хотів би попросити, я ніколи цього не робив, але, можливо, це комусь стане у нагоді. Я просто хотів би попросити, браття, сестри, знаєте, за кордоном є така традиція. У них, особливо в Сполучених Штатах, є особлива культура поваги до військових. І є така фраза, яка інколи здається стандартною, але вона насправді має сенс, коли вони кажуть «Thank you for your service», «Дякую за твою службу», «Дякую за твоє служіння». Я хотів би попросити, можливо, ви знаєте когось, можливо, це навіть людина, яка була з вами в одній домашній групі, або навіть не з нашої церкви, але ви знаєте цю людину, що вона зараз в Збройних силах. Напишіть декілька добрих слів, напишіть слова підтримки. Повірте, вони не завжди можуть відповісти, як у них справи. І інколи нема що розказати, особливо про справи, бо всі дні схожі один на один. Але добрі слова ніколи не забуваються, вони дуже тішать серце, дають ось це відчуття, що вони не забуті. І другий момент, я знаю, що поруч із нами і в нашій церкві, і навколо нас є сім'ї, чиї чоловіки, можливо, дружини, батьки, можливо, матері, діти сьогодні знаходяться там. Ці люди, які тілом тут, насправді, душею, зі своїми рідними і близькими, особливо, якщо ті на фронті. Якщо ми знаємо таких людей, вони можуть не попросити нас ніколи про допомогу і про підтримку, але якщо ми знаємо рідних і близьких військовослужбовців, давайте будемо для них рукою допомоги. Давайте будемо серцем сповненим співчуття. Давайте будемо тими, хто також виявить увагу, завжди підтримає і навіть просто запитає, як ти. Хай Господь благословить кожного із нас і за всіх наших військових, їхні родини. Давайте ми віддамо Богові славу. Дякуємо. Щиро дякуємо. Сьогодні ми поговоримо на дуже практичну тему, яку я виношував у серці не один рік. І навіть не просто виношував як проповідь. Це було те, над чим я розмірковував сам. Але недавно якось так сталося, що ми спілкувалися в церковному офісі разом з пастором Пилипом, іншими нашими служителями. Почали про це говорити, і пастор Пилип каже, от би сказати таку проповідь. І тут я раптом усвідомлюю, що вона в мене практично готова, тому що мені навіть не треба її оформлювати в конспект. Це вже те, з чим я живу, те, над чим я розмірковую. І ви знаєте, інколи Бог говорить до нас по-різному. Інколи Господь говорить до нас під час читання Біблії. Інколи Господь говорить до нас проповіді. А інколи Господь говорить через фразу старшого пастора, от би сказати таку проповідь. Тому сьогодні я хотів би поділитися саме про це. Я хотів би поговорити сьогодні про знайомство з однією дуже цікавою людиною. Про знайомство з дуже цікавою особою. Звісно, в першу чергу, я думаю, коли ви чуєте на проповіді, що ми будемо говорити про знайомство з дуже цікавою особою, перше, що приходить на думку, напевно, це знайомство із Богом. Також ми можемо подумати, знайомство з цікавою особою, може це хтось із персонажів Біблії,
У моєму житті, до речі, були випадки, коли я знайомився з дуже відомими людьми, видатними людьми. Інколи навіть я часом так покаюся перед вами, інколи так користаюся цим, щоб справити на когось враження, кажу, а я того знаю, а я з тим вчився, а отам колись ми працювали разом. І часом це спрацьовує. Однак сьогодні мова про дещо трішки простіше і приземленіше. Давайте поговоримо про знайомство із самим собою. Про знайомство із людиною, яку ви кожного дня бачите в дзеркалі. Ви знаєте, ми дуже хочемо, щоб нас розуміли інші люди, але чи ми знаємо і розуміємо себе самі? Чи ми знаємо себе насправді? Як часто ми ведемо внутрішній діалог із самими собою? Я хотів би, щоб ми поглянули хоча б на деякі речі через призму Божого Слова і через деякі біблійні істини і дуже практичне їх застосування змогли краще зрозуміти самого себе. Три простих запитання, на які ми сьогодні подивимося, і це назва проповіді, жодних інтриг, питання «звідки», «які» та «для чого?». І ми спробуємо із цим розібратися. Звідки, які та для чого? Звідки ми, які та для чого? І перший текст Божого Слова – це книга пророка Єзекіїля, 16 розділ, 44 і 45 вірші. Дивіться, що тут сказано. «Кожен, хто любить говорити прислів'ями про тебе», це Бог звертається до Ізраїля, до дочки Сіону, до Єрусалиму. «Кожен, хто любить говорити прислів'ями про тебе, висловиться приказкою, говорячи, яка матір, така й дочка». В євреїв було «яка матір, така й дочка». В нас в Україні як? «Яка хата, такий тин, який батько, такий син». Але дивіться далі. «Ти дійсно є дочкою своєї матері, яка покинула свого чоловіка та своїх дітей». Бачили ви таке? Мати розвелася, потім дочка розвелася. Буває. «Ти справжня сестра своїх сестер, котрі також залишили своїх чоловіків і власних дітей». І дивишся, в роду таке буває. «Адже ваша матір хетейка, а ваш батько аморейць». Перше питання, на яке ми сьогодні поглянемо, і потім повернемося до цього тексту в процесі, це питання «звідки ми?» або питання, пов'язане із нашим походженням, питання, пов'язане із нашою родослівною, із нашою спадковістю. «Звідки ми?» Звідки почався наш життєвий шлях, в якій сім'ї ми народилися? Ким були наші батьки, ким були наші прабатьки? І врешті, звідки, як наслідок цього, багато явищ, які є в нашому житті, починаючи з нашого дитинства і аж до сьогоднішнього дня? Звідки це все? Коли Бог звертається до Єрусалиму, Бог звертається до Ізраїлю і каже, що ти ведеш себе точно так само, як народи, які жили перед тобою, він використовує ось цей образ родини. І він каже, ти маєш бути моїм дитям. Ізраїль, я тебе викупив, я тебе визволив, я вивів тебе з Єгипту, я дарував тобі обіцяну землю. Але ви війшли в Ханаан, і тепер ви ведете себе так, наче ваші батьки, це оці, хто жили тут перед вами в Ханаані. Так, наче мати твоя хетеянка і батько твій аморейець. Ви перейняли їхні звичаї, ви перейняли їхню культуру, їхнє ідолопоклонство, їхні гріхи. І сьогодні ви відреклися мого небесного батьківства і перейняли весь цей негатив, подібно як діти переймають часом приклад батьків. І тут ми неминуче приходимо до одного такого поняття, яке доволі часто виникає на слуху, коли ми говоримо про спадковість і яке потребує роз'яснення. Це поняття родового прокляття. Я не знаю, чи ви вірите у родове прокляття, але особисто я зустрічав людей, щирих, хороших, справді посвячених Богу християн, які вірять, що вчинки їхніх батьків караються у їхньому житті. Які вірять і свято переконані в тому, що спадковість переслідує їх, оскільки хтось щось зробив перед ними. І навіть наполягають, що нам треба дуже детально вивчити все, що було перед тим, розібратися в цьому, бо інакше ми будемо мати багато-багато проблем. Це щирі, хороші християни, і вони в це вірять. Разом з тим є такі ж самі щирі, хороші християни, які кажуть, які родові прокляття. Ми прийшли до Ісуса, все закінчено, ми помолилися, покаялися, почалося абсолютно нове життя. Взагалі не існує ніякого питання родових проклять, і наші родини не мають на нас ніякого впливу, і так далі. І одні дуже щирі християни, інші дуже щирі християни. І я скажу вам, що довгий час, розбираючись з цим питанням, я прийшов до усвідомлення, чому виникає і одна, і інша така, не те, щоб крайність, а один і інший полюс у цьому питанні. І зрештою сформулював своє особисте ставлення до цього.
Насамперед, я розумію, чому є певне таке зараз відторгнення до цієї теми взагалі. Чому, коли ти чуєш родове прокляття, починається одразу духовна алергія? Тому що нам так оскому набили вже цим родовим прокляттям за останні років 10, а особливо в Україні і на пострадянському просторі. Стільки було діячів, які спекулювали на цій темі, зловживали нею, що сьогодні хочеться просто відмахнутися і сказати, так досить вже. І тут дійсно є причини. Насамперед, дивіться, я не один раз зіштовхувався з тим, що люди намагаються всі свої проблеми списати на батьків і прабатьків. І це явний перекос. Оце явно нездорово. Пояснити будь-яку свою проблему гріхами своїх батьків. Тобто впав, гулю набив, винуватий дід. Щось там сталося, винувата баба. Знаєте, по-перше, це якось трошки непорядно списувати все на покійників, знаєте. Як то кажуть, вже лишіть їх в спокої, або добре, або нічого. А по-друге, звідки взагалі ця ідея у всьому шукати, що це покарання за чиїсь гріхи? Навіть інколи за свої власні гріхи. Далеко не всі проблеми, які ми переживаємо, результат гріха. І нашого особисто, і гріха інших людей. Пам'ятаєте, до Ісуса якось апостоли прийшли, показали йому чоловіка, народженого сліпим. І кажуть про нього, а хто згрішив, що він сліпий народився? Він чи його батьки? По-перше, ідея. Він згрішив. Коли? У мене питання. Він сліпий народився. Що він міг в утробі мами наробити? От що він міг наробити, що він так нагрішився в утробі мами? Що він там робив? Що в них навіть оця ментальність. Якщо щось сталося, то це значить, людина щось не так зробила. І це зараз, до речі, до України сьогодні застосовують. Бог вас карає за гріхи, Бог з вами то, от через що це війна. Я не хочу дуже глибоко лізти в цю тему, скажу лише, все не так примітивно, все не так просто, і все інколи буває надто складніше, ніж просто, якщо щось сталося, то обов'язково за гріх. Йову колись друзі Йова так прийшли, пам'ятаєте? Вони йому моралі читали, що це тобі за гріхи. Причина не завжди в гріху, навіть особистому, а тим більше в гріху попередників. І Ісус говорить за цього сліпого, він каже, послухайте, заспокойтесь, хлопці. Ні він не винний, ні його батьки не винуваті. Все складніше. Ця ситуація для того, щоб на ньому явилися діла Божі. А ми навіть такий сценарій не розглядали. Браття, сестри, я так хочу вірити, я так вірю насправді. Все, що сьогодні проходить Україна, щоб на нас явилися діла Божі, браття, сестри. І ми побачимо Божі діла. І Господь проведе нас, і Господь благословить. Але ця крайність є. Будь-що не так, списати на чиїсь гріхи. Друга крайність, яку ми бачимо в питанні і зловживання, в питанні родових проклять, це коли люди, перекладаючи відповідальність із себе на попередні покоління, вони переступають п'яту заповідь. От є п'ята заповідь, одна із десяти. Шануй батька і матір, і буде тобі добре, і будеш довголітній на землі. Але коли ти починаєш коперсатися в рудній білизні своїх батьків, дідів і прадідів, то де та грань, після якої ти втратиш повагу і пошану, і почнеш зациклюватися тільки на негативі? Звісно, що вони грішили, звісно, що там щось було не так, але звідки цей нездоровий інтерес обов'язково докопатися, щось знайти? І де ця межа, після якої ви перестанете їх поважати? Ви будете про них думати не з позитивної сторони, не з позиції вдячності, а з позиції негативу. Тому Біблія не каже нам розкопуй, звинувачуй, засуджуй. Вона каже поважай і шануй. І врешті-решт, оте горе вчення, яке перештурмило нашу землю декілька років назад, коли виникла і теорія, що родове прокляття можна зняти, але зняти його має спеціальний гіпер-супер-помазаник. От тільки він, от ви до нього прийдете на служіння, він як за вас помолиться і скаже пару чарівних слів, не буду їх повторювати, ви їх самі знаєте прекрасно. І от він після цього, як він це скаже, і не буде більше у вас родового прокляття. І навіть таке ходило поміж людьми, оце тільки там знімається. І, значить, накручували людей, щоб вони бігли і шукали звідти виходу. По-перше, це дуже-дуже схоже на магічне мислення, і більше того, магічне ставлення до служителів, і ми не бачимо прикладу такого поведінки, такого підходу ні в Біблії, ні в Старому, ні в Новому Заповіті, ні в житті Христа, ні в практиці і житті апостолів. Ясно, що це була крайність. Але все ж таки, на фоні цих крайностей, навіть знаючи, що багато людей цим зловживають і на цьому спекулюють, чи мають все ж таки попередні покоління вплив на наше життя? От якщо по-чесному. Окей, ми розбираємося з тим, що родове прокляття, може воно не зовсім те, що нам про нього розказують. Але чи є якийсь вплив? І давайте будемо чесними, хочемо чи не хочемо, є. Так от, як я бачу особисто, це моя особиста точка зору, як я розумію Боже Слово, і як я особисто бачу це питання. Я бачу три напрямки, в яких попередні покоління впливають на нас. Якщо можна, покажіть на екрані. Перше – це модель поведінки. Що таке модель поведінки?
Це приклад, який ми засвоюємо, живучи з нашими рідними і близькими. І пам'ятаєте, там сказано в Писанні, коли йде мова про наслідки для 3-4 поколінь, і для, то, про те, що ці 3-4 покоління будуть зазнавати результатів, ми бачимо там цікаву річ. Ми бачимо, що ці 3-4 покоління, по суті, в часи, коли це було сказано, це були сім'ї, які проживали на одній родинній території. Тобто, по суті, 3-4 покоління, це означало, що прадід, він ще живе разом зі своїм сином, який вже є дідом, разом зі своїм внуком, який вже є батько, і разом з дітьми їхніми. Якраз в родині проживало 3-4 покоління. І, скоріше за все, якщо прадід, він був беззаконником, то це бачив його син, це бачив його внук і це бачив його правнук. І це задавало певний тон, це задавало певну модель поведінки, це задавало певний приклад. Це саме можна сказати і про хороші речі, бо передається не лише поганий, але й хороший приклад. Це саме можна сказати про абсолютно нейтральні речі. Знаєте, є речі і не хороші, і не погані. Просто так в сім'ї було. Ну, давайте чесно, хочемо ми цього чи не хочемо, ми всі родом з дитинства. І ми всі росли в якихось сім'ях. І потім те, як ми росли в своїх сім'ях, ми приносимо у свою вже майбутню сім'ю. І часто так буває. Люди, якщо не зрозуміють, хто звідки походить, то вони не зможуть знайти спільну мову. В одній сім'ї дуже любили вести такі задушевні, особисті, близькі, емоційні розмови. А в іншій сім'ї такої звички не було. І от двоє людей одружилося. Один чи одна хоче, щоб за чашкою чаю вони годинами ділилися тим, що на душі, а другий каже, мені є що робити, я побіг. От, розумієте, так? Буквально між першим і другим потоком мені розказали, один наш брат розказав приклад. Він каже, я виріс у комуналки. У нас у комуналки питання їжі було так, чим поскоріше, треба було підбігти до столу, наїстися і втікти. Тому що наступному треба було за столом звільнити місце. Тому чим поскоріше прибігаєш, наїдаєшся, їж. Каже, в мене в ментальності це залишилося. Я сідаю за стіл, бігом-бігом поїв і погнав. Жінка каже, ти куди? Чекай, то ж ми ще всі сидимо, куди ти побіг? А от ви знаєте, ну, як то кажуть, мотоцикл продав, да? А звичка залишилася. Оці всі речі, вони як модель поведінки, яку ми засвоїли з батьківського дому, вони десь із нами лишаються, і вони можуть на нас впливати. Друге, як я бачу, це природні наслідки. Що це таке? Є якісь речі, абсолютно не зв'язані з містикою, з супердуховністю. Це просто природньо. Наприклад, якщо Ізраїль за свої гріхи, дійсно за гріхи, був переведений в полон у Вавилон, і вони опинились в Вавилонському полоні, то діти цих батьків, які опинились в полоні, народжувалися уже в полоні. Це природні наслідки. Тобто це не питання, що Бог продовжує їх карати за гріхи батьків. Питання в тому, що вони природньо народилися у наслідок поведінки своїх батьків там, де не планували, у чужій землі. Дивіться, дуже простий приклад. Якщо батьки наркомани, то очевидно, що зазнавши певних проблем у своєму здоров'ю, вони тепер можуть передати ці проблеми для своїх дітей. І дитина народилася з певними відхиленнями у здоров'ї. І це не кара Божа, це природні наслідки. Це природні речі, які передалися від одного покоління до іншого. Більше того, сьогодні тут вже є дослідження, які показують, що і тут, на другому цьому рівні, є зв'язок із 3-4 поколіннями. Сьогодні, за останніми дослідженнями, виявлено, що є таке поняття, як епігенетика. Що таке епігенетика? Епігенетика – це видозміни у спадковості, які тривають 3-4 покоління. А яким способом? Одне покоління, наприклад, переживає певний стрес і певні труднощі. І воно передає, коли діти народжуються, наступному поколінню завдання адаптуватися до такого рівня стресу або такого рівня викликів. Про це говорять, зокрема, коли війна зміняється війною. І, до речі, коли ми говоримо про 20-те століття, то, по суті, в нас ніколи не було спокійного покоління. Тому що як не одна війна, то інша, і ми всі схильні по своїй природі до тривожності. Це просто те, що нам передається природньо, бо це пережили наші діди, наші батьки, і сьогодні ми з вами теж проходимо цей час, і хочемо цього чи не хочемо, але наступні покоління дітей, які будуть народжуватися, вони вже будуть народжуватися з нервовою системою, націленою на подолання тривожності. Це як адаптація відбувається протягом 3-4 поколінь. Колись я почув про це, і потім уточнив у свого тата, який лікар. Я кажу, тато, я чув, що в кінці 70-х років 20-го століття раптово в Радянському Союзі був сплеск діабету цукрового.
В чому проблема, ніхто так і не міг зрозуміти. Чому раптом, як епідемія, але це ж не заразна хвороба, чому раптом такий вибух цукрового діабету? Він каже, я пам'ятаю, бо я тоді вчився в університеті, і нам якраз про це розказували. Каже, ну ніхто не пояснив, що це було. А я кажу, заднім числом зараз з'ясували, що це могла бути епігенетика. Яким чином? Тому що якраз тоді народилися і подорослішали діти, народжені після війни. Воєнне покоління прожило голод. Воєнне покоління прожило багато поневірянь, багато проблем. В них народилися діти. І організм батьків, які проходили війну, він дав сигнал організму дітей, коли ці діти народжувалися. Дав сигнал дуже простий, що може так статися, що не буде їжі. А відповідно, треба накопичувати. Накопичувати, накопичувати. І в результаті надлишкова вага, в результаті проблеми, які призвели до чого? Наступне покоління живе краще за попередників. А організм запрограмований, що їжі може не хватати. А ці їдять, їдять і їдять. А організм запрограмований накопичувати. І ось проблема. Звісно, браті і сестри, знову ж таки, я не кажу, що тепер всі наші надлишкові, так би мовити, заощадження треба списати на Голодомор 32-33 року, на Другу світову війну і так далі. Особисту дисципліну ніхто не відміняв. Але саме розуміння природних наслідків сьогодні – це науково доведений факт. І третє – спадкові схильності. А що таке спадкові схильності? Давайте я одразу, як то кажуть серед молоді, скажу спойлер, да? Одразу скажу. Я не вірю, що Бог прямо за гріх батьків карає дітей. Бо з моєї точки зору, як вчить Слово Боже, це несправедливо. Батько щось зробив погане, а дитина саме за цей гріх отримала покарання. Природні наслідки можуть бути, але покарання як покарання, це суперечить Божому Слову. В книзі пророка Єремії сказано, вже не будуть казати, батьки їли кислий виноград, а оскобина на зубах у дітей. Але кожний понесе покарання за своє беззаконня. Тобто я не вірю в прямий такий каральний зв'язок. Але у що я вірю і що я спостерігав на досвіді і на практиці? Що якщо диявол випробував якийсь гріх на батьках чи дідах, ну, на якійсь родині, то є ймовірність дуже висока, що цей самий гріх він попробує застосувати і цю саму спокусу до дітей. В чому тут суть? Оте, що ми говорили. Якщо розвелися одні в сім'ї, другі, треті, мама розвелася, то дивіться, при розлученні ми маємо і модель поведінки, бо дитина зростає, і тепер вже вона зростає, бачачи приклад мами, що можна розвестися. Ми маємо і природні наслідки. Вже ця дитина, наприклад, росте без батька, що вже формує певний світогляд. Але при цьому всьому ми маємо і спадкову схильність, яку? Скоріше за все, диявол, знаючи, що тут є ця проблема, потенційно спробує саме на цьому спокусити. І є гріхи, до яких нас ніколи не тягнуло і тягнути не буде. В кожного є такі гріхи. А є гріхи, в яких мене тягне, і, можливо, іншого не тягне. І тебе тягне, можливо, іншого не тягне. І буде тягнути все своє життя. Біблія каже про це цікаву річ. Біблія каже про це в Якова, що кожний спокушується своєю власною похотю, пожадливістю. Власною. Але коли я дослідив це на практиці, поговоривши з людьми, то я побачив і по собі особисто, і по іншим, що це власна пожадливість дуже часто це саме те, що йде, умовно кажучи, по роду. Що було в батьків, що було в дідів, і потім воно прийшло і до тебе. Просто диявол тебе на це випробує. Чи це означає, друзі, що ми приречені повторити ті самі гріхи? Ні. Чи це означає, що ми приречені повторити помилки своїх попередників? В жодному випадку не приречені. Абсолютно ні. Знаєте, на що це похоже? Знову ж таки, в честь вчорашнього дня медика, приклад із сфери медицини. Спадкові хвороби. Дуже часто спадкова хвороба, вона не є автоматичним вироком для наступного покоління. Вона є потенційною загрозою, якщо її запустити у дію. Наприклад, є схильність до астми – 20%. Але якщо ти будеш цілий хід свого життя, протягом життя курити, і якщо ти будеш жити по сусідству з металургійним комбінатом, то ці відсотки автоматично виростуть. Чому? Тому що ти запустив, ти створив для них умови. І те саме з духовними питаннями. Я ніколи не забуду, колись прийшла одна сестра на прийом до пастора Пилипа, і пастор Пилип позвав мене на цю розмову, бо це була людина з нашої помісної церкви, з Вишневого, і ми сиділи, спілкувалися. І ця жінка, вона вже сама собі вибудувала в голові повністю сюжет. Вона вже сама собі пояснила свою проблему. І вона каже, мене переслідує дух смерті. Добре, а чого ти так думаєш?
Я розібралася, я маю проблеми в здоров'ї, я розібралася, що мій батько чи дід, я вже не пам'ятаю, він був дуже такої дивної біографії, він ночами десь працював, незрозуміло де, мав державні винагороди, незрозуміло за що. Коротше, судячи з усього, працював в органах. І я так розумію, що це було пов'язано чи з НКВД, чи з якимись моментами, які стосувалися смертей багатьох людей. І вона каже, я думаю, це сестричка розказує, я думаю, що те, що я зараз переживаю в здоров'ї, це наслідок оцього впливу, що мій тато так себе вів, і так, чи тато, чи дід, от я боюсь зараз помилитися. І я пам'ятаю, що сказав пастор Пилип, він вислухав її, і потім каже, це все добре, але ти мені поясни інше, яким чином оцю спадковість ти, особисто ти, запустила в дію? Давайте скажемо так, якщо тобі передали в спадок, в тебе є спадщина, тобі передали вагон динаміту, ну, це ж не обов'язково його підривати, правильно? Як там кажуть, ми сиділи біля костра і кидали зажигалки в вогонь, ніщо не передвіщало біди. Ну, тобто, якщо ти потенційно знаєш, що в тебе є цей спадок, то треба себе обережно вести в цій сфері, правильно? Ну, логічно. І ця сестричка задумалась і каже, а що це могло бути? А пастир каже, хорошо, якщо це дійсно так, і це дух смерті, і тебе він переслідує, тобі треба йому протистояти, боротися, і врешті перемогти разом з Ісусом Христом, але... Скажи, будь ласка, де ти? Найди свою. Легко все звалити на діда чи батька. Найди свою причину. Де ти зробила? Де оця пускова точка? І вона сидить і каже, слухайте, точно, почалося після аборту. І тоді все стало на свої місця. Був якийсь, можливо, дійсно багаж. Вона теж зробила щось пов'язане зі смертю. Вона зробила вбивство ненародженої дитини. І це зло отримало до неї доступ. Ми молилися, каялися, відрікалися. І я тут дуже обережний, браття, сестри, бо я розумію, що тема абортів дуже чутлива. І я знаю, що є цілий ряд сестер, жінок, які вже давно з Господом, а вони ще себе з'їдають за аборт, зроблений десятиліття назад. Я ніколи не забуду, як одна сестричка прийшла до мене і каже, я не можу себе простити за те, що я це колись зробила. І я задав одне тільки запитання. Я сказав, скажи мені, будь ласка, чи ти віриш, що Ісус тебе прощає? Ти каялася? Каялася. Чи ти віриш, що Ісус тебе прощає? Вірю. Я говорю, скажи, а хто головніший, ти чи Ісус? Хто святіший, ти чи Ісус? Вона каже, жорстке питаєте, то ясно, що Ісус. Я кажу, то подумай, святий Ісус може тебе простити. Но ти ж святіша, ти себе простити не можеш. Вона каже, от про це я не думала, сльози витерла. Кажу, то йди і подумай. Тому я дуже обережна із цим, але я просто привів це як приклад. Не хочу нікого загнати в почуття провини в жодному випадку. Я просто привів це як приклад того, що інколи ми самі провокуємо те, що нам передано по спадковості. І в чому тут суть? Це залежить від нас, браті і сестри. Дивіться, ми хочемо, щоб все було автоматично. Автоматично прокляття, автоматично благословіння. Угу. Воно трошечки інакше працює. Перечитайте старий заповіт. Списки всіх царів, всі родослівні. Цар хороший, благочестивий, ідол зніс, храм відбудував, потім в нього син народжується, беззаконник, який затопив Єрусалим кров'ю. О, а де ж родословне благословення? Куди зникло? Потім знову беззаконний цар, такий безтолковий, грішний, а в нього син народжується, і цей син каже, а я буду служити Господу. А як же ж воно появилося? Щось схема не працює. То так би мало бути по 3-4 покоління підряд, а потім знову 3-4 покоління і так далі. Все вирішує особистий вибір людини, браті і сестри. Може бути, дуже благочестивий батько, син вирішить, що він стане беззаконником. Якщо він прийняв це рішення, то це не вина його батька, розумієте? Я розумію, що є якісь моменти, які можуть і впливати, і підштовхувати. Це дуже широка тема. Але навіть у найдосконалішого батька, описаного нам в притчі про блудного сина, було два хлопця і обидва трошки безтолкові. Один пішов гуляти, а другий весь час нарікав, що йому телятка не дали, знаєте, там чи козенятка. Ой, бідолашенька. Тобто в обох були якісь проблеми. Рішення лишається за самою людиною. І може бути так, що людина вела правильний спосіб життя, але її діти зробили неправильні рішення. І ясно, що за них треба молитися, боротися, вірити в Господнє спасіння, само собою. Але тут потрібно розуміти, є вибір самої людини. І може бути беззаконний батько, абсолютно беззаконний, а його діти сказали, а ми будемо жити інакше. Я колись один із наших пасторів казав, що батько на вінчині його благословляв, його батько. Каже, благословляю вас, дітки, щоб ви жили, як ми з мамою. А він каже, а я тихенько кажу, Господи, не дай Бог. Тільки не це. Знаєте, класичний приклад. В одній сім'ї народжуються два сина. Це класичний приклад. Два сина. Одного питають, слухай, а що ти так сильно п'єш? Він каже, ви що не знаєте? Тож в мене батько алкоголік. А другого питають, слухай, а що ти взагалі не п'єш? Він каже, ви що не знаєте? Тож в мене батько алкоголік.
Одна сім'я, двоє дітей, особисте рішення. Тож давайте підсумуємо. Моделі поведінки. Чому важливо вивчити і знати себе, свої моделі поведінки? Звідки це в тобі береться? Звідки це взялося? Друзі, це важливо знати. По дуже простій причині. Щоб просто розуміти самого себе. І могти пояснити себе для свого чоловіка, для своєї дружини, для інших людей. Я скажу вам по секрету. Чим старшим стаєш, тим більше воно лізе. Чим старшим стаєш, тим більше стаєш схожий на своїх батьків. Це якась така незбагненна для мене річ. У мене в голові купа приказок, які я не знаю, звідки я їх знаю. І коли я задумуюся, то я розумію, більшість із них – це приказки, які я чув від мами, від одної бабці, від другої бабці. Я навіть так часом кажу, як казала моя бабця, і далі в мене фольклор відкрився. Я недавно зробив ще одне спостереження. Коли ти дорослішаєш, все частіше питають, як тебе по батькові. Я думав, чому вони питають, як тебе по батькові? Раптом до мене дійшло. Ну, звісно ж, це жарт. Що просто ти, чим старший стаєш, тим більш похожий на батька. То тебе питають по батькові. Якщо взяти з віком, дивишся і думаєш, ну, я по дзеркалу навіть загляну, трохи схожий. Моделі поведінки, звідки це в мене? Природні наслідки. Може так уже сталося, що ти народився в такій сім'ї? Щоб ти стартував, ти почав своє життя у таких умовах. Це не залежить від тебе, друже. Але скажи мені, будь ласка, чи ти, не обираючи те, де ти народився, можеш вплинути на те, що ти передасиш своїм дітям? Може, для них природні наслідки мають бути іншими. І врешті, спадкові схильності. Браті і сестри, нам треба знати, від яких гріхів персонально тобі треба триматися подалі. Наприклад, я знаю, що в нашому роду є схильність чоловіків до алкоголізму. Ну, я це не просто знаю, я це бачу. Нормальні, інтелігентні люди. Поки оця штука в келиху не калатається, і от тоді владу над ними отримує те, що в чарці, а не своя сила волі, не своя свідомість і так далі. Знаєте, я розумію, що, скоріше за все, з такою спадковістю я не зміг би стати в міру п'ющим інтелігентним чоловіком. Я був би, як би вам сказати, це коректніше, я був би із розряду «хочу п'ю» і «не хочу п'ю». Я це розумію. Через це я ще в підлітковому віці для себе прийняв, що попробувавши разок, я зрозумів, хорош, це не моє, мені треба від цього триматись від гріха подалі. Тому що, можливо, десь там розказують, в якійсь країні є така чудо-країна десь в Європі, де віруючі можуть пригубити і при цьому не стати п'яницями. Браті і сестри, я не знаю, де це, але це точно не в нас. У нас у більшості є ця проблема на рівні цілої нації. На рівні цілого покоління. У мене персонально так само. Я навіть усвідомив, досліджуючи себе, що на фізіологічному рівні просто я схильний, генетично схильний до фізіологічних залежностей. Я вам розказував декілька років назад, як мене кава тримала. Одна людина п'є каву, каже, хочу п'ю, хочу не п'ю, кинула, і нормально. 3 тижні не пила, там скільки, кажу, ну нічого, нормально. Я теж казав, хочу п'ю, хочу не п'ю. Потім мені дружина каже, тобі не здається, що браття на репцентрі теж таке розказують? Я кажу, так то ж кава, ну я докажу тобі, я не буду пити. Я 3 дні думав, що умру. Просто думав, що умру. 3 місяці не міг себе зібрати докупи. Аж через 7 я відчув, що я трошки на світ народився. У мене просто, якщо я знаю по собі, якщо я щось буду робити, їсти, пити регулярно, то я навіть від молока можу стати залежним. Ну, очевидно. Я так думаю. Мені треба практикувати з моїм темпераментом і генетикою, треба практикувати стриманість і таку, знаєте, помірність у всьому. Тому що я така людина, я не можу. Якщо вже я почав, то це, скоріш за все, все, з головою. Мені треба практикувати помірність в цьому. А може комусь із вас треба практикувати помірність в емоціях, бо ви з дуже вибухової родини. Може комусь треба практикувати помірність в відчутті саможалості, бо ви з родини, де ви зараз плакали і жаліли себе. Треба знати себе, треба знати, звідки ви і як. І ось тут ми підходимо до другого питання. Які? Які? Якими ми стали? Якими ми сформувалися протягом життя, якими зараз. Питання «звідки» – це питання про минуле, питання «які» – це питання про теперішнє. І дивіться на кілька закликів Святого Письма, які я хочу вам показати, що Біблія каже нам про таку самосвідомість, про розуміння себе. В Луки 17 розділі 3 віршем Ісус, це слова Ісуса, Він каже «зважайте на себе». В синодальному перекладі сказано «наблюдайте за собою». Я дивився цей текст у грецькому, буквально спостерігайте, відслідковуйте свій стан.
Будьте свідомими того, що ви відчуваєте і де ви зараз знаходитеся. Робіть паузи, щоб розібратися в тому, що ви проходите. Аналізуйте, рефлексуйте, досліджуйте. В Діях 20:28 написано те саме грецьке слово «пильнуйте себе». В синодальному теж стоїть цікавий там, вираз, там написано «внімайте себе». «Внімайте». Що таке «внімайте» – старослов'янське слово? Буквально дуже уважно слухайте. Прислухайтеся до себе. Часом прислухайтеся до свого організму. Тільки так, щоб без параної, знаєте? Ну, бо інколи можна так прислухатися, що знайти в собі багато зайвих хвороб. Ні-ні, але тим не менше будьте чутливими до свого організму. Якщо він каже «стоп» і більше не їж, ну то може «стоп». Можна призупинитися. Якщо організм каже, тобі треба перепочити, то, можливо, треба перепочити. Прислухайтеся до своєї душі. Дивіться, що каже Второзаконня 4:9. Тільки стережись і пильнуй, будь уважний, прислухайся свою душу, прислухайся до своєї душі. Іншими словами, браті і сестри, нам варто знати себе. Нам варто знати те, що нас спокушає, те, про що я говорив. І якщо тебе спокушає алкоголь, не ходи через алкогольні ряди в магазинах. Обходь їх 10-ю дорогою. Якщо тебе спокушає кондитерська, ходи через алкогольні ряди. Жартую. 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 Ходи через ряди з побутовою хімією. Щоб вже нічого не хотілося. В залежності від того, що тебе спокушає, тримайся, браття, сестри, від гріха як? Подалі. Нам варто розуміти свої слабкі і сильні сторони. Особливо, якщо ти лідер, ти служитель, чи ти керівник бізнесу, тобі треба знати свої слабкі і сильні сторони. Щоб команду підібрати, яка компенсує твої слабі сторони, яка оточить тебе своїми сильними сторонами, і в результаті буде рівновага. В цьому є мудрість. І я дякую Господу, коли в мене була команда, як у пастора помісної церкви, кожна людина в цій команді в чомусь перевищувала мене. Бо я розумів свої слабкі сторони і підбирав людей, які мене компенсують. Пастор Оксана, як евангелист, в десятки разів енергійніша, ніж я, як евангелист. І я розумію, що для того, щоб підтримувати самого себе в тонусі, мені треба, щоб поруч в команді була пастор Оксана. І я так можу розказувати про кожного із них. Нам потрібно і варто розуміти свій вік і свої вікові особливості. Перша сторінка паспорта, як каже наш старший єпископ. Заглядайте на першу сторінку паспорта і дивитесь не на фотографію, бо фотографія викликає ностальгію. А дивитися на оту частину, яка під фотографією, де написано, що там написано, друзі? Дата вашого народження. Бо дійсно, як каже наш єпископ, є проблема із хворобою першої сторінки паспорта. Я сьогодні зранку читав про Самсона в Біблії. Коли Самсона Даліда обдурила, обстригла його, а потім написано, він встав і думав, що зробить, як раніше. А все, пізно вже. Отак само ми інколи думаємо, що я ще орел. От, але трохи обскуваний, трошки вже життя тебе побило, потягало. Ти орел в душі, да. Ну реально тобі треба розуміти свої вікові особливості, що є деякі речі, що ти вже б хотів, а пізно вже. Потрібно знати свій теперішній стан здоров'я, чого можна робити, а чого не можна, що варто робити, а що не варто. Може, якісь практики життя треба підлаштувати. Треба знати, браття, сестри, вибачте таке. Але я все списую на вчорашній день медика. Треба знати, коли і яку таблеточку випити. Да. Треба знати. Треба знати, в якому стані ваш організм. Треба знати, як себе вести при певних симптомах. Недавно я чув приклад, який розказала мені одна людина, і каже, що це дуже помогло. Просто дрібничка, але дуже помогла. По радіо, радіоприймачу почули розповідь одного лікаря. І він говорить, що є така річ, коли, наприклад, в людини спазми внутрішніх органів, там, наприклад, якісь проблеми, шлунок, кишечник, то дуже часто буває так, що втрачається свідомість і паморочиться в голові. І оцей лікар каже, практична така річ, яку можна застосувати. Молодь говорить, лайфхак. Просто-напросто, що відбувається? Так як тут проблема, то організм кидає кров сюди. І вона природнім чином відтягується від головного мозку і паморочиться голова. Каже, все, що треба зробити, лягти на підлогу, підняти ноги догори. Щоб кров поступала достатньо в голову. І все. От просто, якщо ти знаєш себе, і ти почув розумну пораду, ти знаєш, як себе правильно вести. Нам потрібно знати, що нас напружує, що нас розслабляє. Знаєте, є речі, які вас напружують. Ви це знаєте. Ну, то ви вже будете знати, що це вас напружує. Ви не зобов'язані знов і знов злитися і дратуватися. Уникніть цих тригерів, і все буде нормально. Є речі, які вас розслабляють. От приходять на консультацію люди зі стресом.
Вони кажуть, мені так тяжко, я такий виснажений. Відповідь, як ти відпочиваєш? Ніяк. Ну, я розумію, що ніяк, але взагалі, не беремо зараз, зараз ти точно не відпочиваєш. В нормі, якби в тебе була можливість, як би ти відпочивав? Людина часом дивиться і каже, я не знаю. От тому то біда, що треба себе знати. Треба знати, що перезаряджає твої внутрішні батареї. Що тебе розслабляє? Для когось це буде просто полежати. Тільки бажано, щоб нікого не було поруч, щоб ніхто в киші не мотав і не вишивав хрестиком на нервовій системі. Комусь потрібно поїхати на рибалку. От я вам скажу чесно, мене рибалка завжди напрягала. Мене тато з дитинства брав на рибалку. Якщо мене відправить на рибалку, я жартую, я на вудочки повішусь. Ну, ви розумієте, я взагалі не бачу сенсу в цьому занятті. Сидиш. І, братя, хто це вміє? Ви герої для мене, я горжусь вами. Я не уявляю, як можна сидіти і довше одної хвилини дивитися на поплавок. А хлопці мені розказують, кажуть, та це ж не поплавок, це ж вода, небо, камиші зашелестіли. А ще як риба зловиться, це бонус. Це просто бонус. Тому якщо чоловіки йдуть на рибалку, сестри, не ждіть риби, ждіть задоволеного чоловіка просто-напросто. І ось, а для мене це не відпочинок. Зате хтось другий не розуміє, як можна сидіти в книжку втупитися. А мене це розслабляє. Я люблю почитати, порозмірковувати, пороздумувати. Потрібно знати це. І врешті, знати свою специфіку. От, браття, сестри, скажіть, ви сови чи жаворонки? Знаєте цю градацію? Сови і жаворонки? Пастора Сергія жаворонкова не питаю, тут все зрозуміло. З усіма іншими, як ситуація? Сови чи жаворонки? Хто сови? Можна побачити? Ти знаєш, що ви сова. Окей. А тут реально сов більше, як на першому потоці. А жаворонки? Жаворонки. І як завжди, третина не визначилася. Ви не знаєте, сови ви чи жаворонки. Хто сказав дятли? Кажуть, що і таке буває. Це ті, хто заважають совам довше спати, а жаворонкам раніше лягати. Ну, буває. Ви знаєте, я усвідомив, що я не знаю, сова я чи жаворонок, це я не знаю. Але я знаю продуктивність свою в різні частини дня. Я знаю, що для творчої роботи, для мене найефективніший час – це час зранку з 9 до 12 години. Якщо я пізніше 12 сяду за проповідь, я нічого не можу написати. Я дивлюсь на екран комп'ютера, на листок перед собою, ні одної думки в голові якось отак. Час для моєї творчої роботи, планування, мислення, написання, редагування – з 9 до 12. Якщо я цей час пропустив, далі ото як мана, яка впала на землю зранку і потім висохла. Все, і немає її. Це моя специфіка. Я знаю, наприклад, що наш пастор Пилип, він інакший. Закінчується робочий день, пастор каже, поїду ще додому попрацюю. Тому що пастор надвечір приходить натхнення, а інколи навіть уночі. І пастор Пилип не раз ділиться, що буває, що лягає спати, і тут раз осінило, щось треба йти в кабінет записати. Наскільки по-різному, але треба знати себе. Наприклад, я знаю себе, що у мене ввечері, особливо після 9 години, наступає період неадекватності. Я чесний з вами. Я знаю, що після 9 годин вечора мені не можна вірити моїм почуттям. Мої почуття дають змішані сигнали. У мене нервова система під вечір втомлюється, і я по приборам не можу йти, бо я себе відчуваю не так, як я насправді. Я сприймаю реальність не такою, як вона є насправді, неадекватною. Мені приходять думки. Тебе ніхто не любить. Ти нікому не треба. Все, що ти робиш, не так. Тебе не цінують. Тебе не поважають. Я розумію, що дехто прокидається з такими думками. В мене це звечері, як правило. Ввечері. І того я знаю, просто не вір. Не вір цьому, що відбувається. Ляж, поспи і все пройде. В мене так. А що ж робити? Що ж робити після 9, як воно тебе накручує? Тоді я почув теж по радіо, почув пораду одного терапевта. Він каже, знаєте, якщо у вас є проблема із якимись такими недобрими настроями, то запам'ятайте, вийти із депресії, фраза «вийти із депресії» починається зі слова «вийти». Буквально, ніжками. Виходиш на вулицю і пішов. 1 кілометр, 2 кілометри, 3 кілометри. Того ми кожен вечір з дружиною гуляємо. Після 9 вечора. По-перше, не так спекотно, а по-друге, йдеш, дивишся, кругом блекаути, тут зорі світять, шукаєш у всьому позитив і рухаєшся вперед. І врешті, друзі, коли ми будемо знати самі себе, ми будемо враховувати на свої особливості, ми зможемо краще жити і самими собою. І я розумію, що хтось скаже мені, слухай, це все якось недуховно,
забагато медицини, ще й психологію примішав. Обов'язково хтось прийде в коментарі, напише, одна психологія, а де Слово Боже і так далі, і тому подібне. Ну, слухайте, як то кажуть, ситий голодному не товариш. В кожному свої переживання, і кожний знає, що йому потрібно. Але з іншого боку, насправді, ось такі практичні речі бувають інколи найбільш духовними. Бо духовні речі – це не просто перебувати десь на високих рівнях чи у високих матеріях. Духовні речі – це те, як ми живемо кожен день. Але скажу наостанок одне відкриття, і ми будемо завершувати. Дуже просте відкриття, але насправді дуже серйозне. Покажіть там, будь ласка, набір текстів, які Ісус починав зі слів «Я є». «Я – хліб життя». Це я взяв тільки Євангелія від Івана. Тут достатньо. «Я – світло для світу». «Я – двері вівцям». «Я – пастир добрий». «Я є воскресіння і життя». «Я є дорога, правда і життя». «Я є справжня виноградна лоза, а мій отець – виноградар». Зверніть увагу. Ісус сміливо говорив, хто Він є. І Він точно знав, ким Він не є. Він знав, хто Він знав себе, Він знав свого Отця. А що ти знаєш сам про себе? Ми говорили про питання звідки. Ми всі родом з дитинства і з наших батьківських родин. Можливо, ти бачив у своїх рідних багато доброго. Це прекрасно. Будь вдячний за це. Можливо, ти бачив багато зла, поганий приклад, багато страждань, несправедливості, пригнічення. Це жахливо. Ти не міг вибирати старт, але ти можеш вибрати фініш. Я недавно був в підлітковому таборі, показував їм приклад про морську черепаху. Знаєте, морська черепаха створена для моря, а народжується на березі, в метрах стах від моря. І оце маленьке черепашеня, яке вилупилося з яйця, створене для води, мусить перших 100 метрів повсти по землі. Отак інколи в нас буває. Ми створені для іншого, а народилися в зовсім протилежних умовах. Тому, можливо, це дійсно так. Просто починай гребти в потрібному напрямку. Разом з Богом. Бо в тебе є не тільки фізична генетика, в тебе є духовна генетика. В тебе є не тільки фізичні батьки, в тебе є духовний батько, Батько Небесний, який любить тебе. Більше того, Ісус Христос сказав, що навіть якщо є якесь прокляття, то на Христі Він забрав всі наші прокляття. Він поніс їх там. Ми говорили про питання, які ми є. Іншими словами, хто ми? Зверніть увагу, що Ісус сказав про себе. Ісус не сказав про себе багатьох речей, які були б природніми і логічними. Він не сказав про себе, я є Тесля, російський плотник. Але це була правда? Він не сказав про себе, я 30-літній чи 33-літній чоловік. Хоч це була правда? Він не сказав про себе, я Раві, мандрівний учитель, який ходить від міста до міста. Хоч це була правда? І він це все знав про себе. Але дивіться, найголовніше в цьому суть відкриття. Ісус говорив про себе те, що бачили в ньому далеко не всі, але що бачив в ньому Отець. Це Отець йому відкрив всі ці речі, які ми бачимо на екрані. У мене питання. Ми говорили сьогодні про дуже практичні, приземлені речі, але що Бог каже про тебе? Уділи цьому час в молитві, в дослідженні слова. Навчись із Біблії, пізнай із Біблії, хто ти в Ісусі, які обітниці в тебе є. Як Він говорить про тебе? Що Він тобі показує? Що Він тобі відкриває? І врешті наше третє питання, яке я залишу вам як домашнє завдання. Питання для чого? На цьому тижні мені подзвонив один хлопець, який пройшов непростий життєвий шлях. Він народився в багатодітній сім'ї, яка була неблагополучною. Діти в цій сім'ї від різних батьків. Дуже непроста ситуація. І він єдиний із 9 дітей, хто при народженні був відданий спочатку у будинок малютки, як то кажуть, а потім в інтернат. І врешті-решт зараз він вже дорослий і каже, оце відчуття, що від мене відказалося, коли я був маленьким. Оце відчуття, що я поневірявся по інтернатам в тому місті, в тому. Воно все ще переслідує мене. Він каже, я прийшов до Ісуса. Я повірив в Господа. Я навіть простив свою маму. Каже, у мене питання виникає. Ну, а чого я, один із моєї сім'ї, мусив це все пройти? Чого я недоотримав цієї батьківської любові, материнської любові? Чого я мусив пройти цей шлях? Знаєте, я сказав йому прості речі, сказав йому, все, що ти недоотримав від земних батьків, тобі може компенсувати Батько Небесний. Його достатньо.
Але замість питання «чого?», давай задамо інше питання «для чого?». Для чого? Ви знаєте, він говорить мені, а для чого? Я задумався і зрозумів просту річ. Я не можу сказати йому цього. І я не можу сказати цього вам. Саме тому я хочу лишити це як домашнє завдання. Я не знаю, для чого. Я не знаю, для чого у вас саме такий життєвий шлях. Я не знаю, для чого були саме такі труднощі. Я не знаю, для чого ви пройшли саме такий досвід. Але є одне, в чому я абсолютно впевнений. Навіть при тому, що я не знаю, для чого це пройшли ви. Ваш Небесний Батько знає. І це те, що ви маєте рішити особисто з ним. Я можу знайти відповідь на своє особисте для чого. Бо я знаю, що те, що я пройшов у житті, як воно готувало мене до мого покликання. Я знаю, як це формувало мене для того, щоб я сьогодні був благословенням для інших людей. І можливо, якби я не пройшов цей шлях, те, що я можу сьогодні дати людям, було би зовсім іншим. Але послухай, а твоє особисте для чого? Коли ти оглядаєшся назад і дивишся на те, яким ти став, повір, що в Бога є план, майбуття і надія, як використати це для благословення і твого, і інших людей. Домашнє завдання, питання для чого? Давайте ми встанемо перед Господом і помолимося. Я хотів би, щоб ми могли подумки пройти ці речі, подумки повернутися зараз у минуле і просто подивитися на те, що ми пройшли і пережили, і довірити це Господу. Подумки проаналізувати теперішнє, які ми, хто ми, і разом усвідомити, що ми сьогодні маємо і до чого ми дійшли, до чого ми доросли. Але задатися запитанням, Господи, а що ти кажеш про мене? Що ти бачиш в мені? Хто я в тобі? Хто я перед тобою? Які в тебе плани на мене? Які в тебе задуми щодо мене? І врешті, для чого? Яка наша ціль, яке наше покликання? Як Бог може використати нас такими, як ми є, коли ми віддамо себе в Його руки? Господь, сьогодні молюся і дякую Тобі за моїх братів і сестер, за цей час роздумів, який ми мали сьогодні. І я прошу, Господи, благослови кожного із нас, таких, як ми є. Ми не прикрашаємо себе, ми не намагаємося справити враження, такі, як ми є, ми приходимо перед Тобою. І ми дякуємо Тобі абсолютно за все. Бо з Тобою будь-яке зло обертається на благо, бо в Тобі завжди є вихід і благословення. І ми сьогодні, Господи, дякуємо Тобі за наші родини, за наших батьків. Вони не були досконалими, Господи, і ми не ідеальні. Ми дякуємо Тобі за все добре, що вони подарували нам і зробили для нас. Господи, дякуємо, як мінімум, за життя, яке подароване нам, за те, що ми живі. Ми дякуємо, Господь, за все добре, і разом з тим просимо, поможи нам зрозуміти, а що таке, на що нам не варто орієнтуватися? Які приклади нам не варто переносити у свою долю? Що нам варто просто переосмислити і відпустити? Від яких гріхів триматися подалі, бо ці гріхи вже зруйнували життя цілих родин перед нами? Дай нам мудрості, Господи. Я молюся, мій Бог, за розуміння того, який ми є зараз. Покажи нам, Господи, щоб ми знали себе, щоб ми спостерігали за собою, щоб ми були чутливими до себе, але разом з тим, щоб ми знали не тільки цю земну сторону, відкрий нам, як ти нас бачиш. Відкрий нам, що ти про нас кажеш. Відкрий нам свій погляд і своє розуміння. І врешті, Господь, покажи нам, для чого. Для чого це все? Де ти хочеш, щоб ми послужили тобі? Де ти хочеш, щоб ми допомогли іншим? Господи, так багато людей помирає щодня, а ми ще живі. Господи, Боже наш, це не випадково. Якщо ти продовжив життя, ми хочемо мудро його використати. І ми просто довіряємося тобі. Ось ми вкладаємо себе до Твоїх ніг і довіряємось, Господи, бо знаємо, що Ти нас проведеш, благословиш і направиш. І Тобі сьогодні в Твоїй церкві вся честь, вся слава і вся хвала во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте віддамо Господу славу. Дякую, що подивились це відео. Вірю, що воно було корисним для вас. Поставивши лайк, підписавшись на наш канал, ми разом розповсюджуємо Слово Боже по всій землі. Благословляю, молюсь і дякую вам.